8 травня, день пам'яті і примирення, ми покладаємо квіти до загиблих бійців, які захищали нашу Україну, нашу державу від ворога. Вічна слава героям, павших за визволення нашої батьківщини. На сьогодні в нашому місті залишилось десь біля 200 тільки вже тих, які воювали, воїнів. І, на жаль, вони всі знаходяться вдома, вони не можуть прийти і в цей день побувати десь на могилах своїх рідних. По всім кладбищам проїдемо, поклонимося тим, хто життя своє віддав і віддав свою молодість, кращі роки нашому захисту.